Начинается встреча между командами Sales Hub Eclipse. Перейдем к стартовым составам команд Sales Hub. Номинальные хозяева прибыли сегодня в таком составе. Номер 7 Евгений Берсан, 8 Алексей Горносталь, 5 Андрей Кучерук, 11 Игорь Лис, 1 номер Святослав Воробчук, 4 Олег Асташевский, 8 Андрей Пинчук, 17 Дмитрий Шкляров. Команда Eclipse прибыла сегодня в таком составе. Екліпс, 9 номер Вадим Авраменко, 42 номер Ігор Верещак, 5 номер Сергій Воробйов, номер 8 Олександр Коваль. Мені здавалося. І зараз Союз Хаб пішов в атаку. Четвертий номер, що пробиває і забиває. Четвертий номер у нас, я не знаю, чи пробиває, чи просто Ільо Олег Остахревський. Восьмий номер пробував, як потужу. Sales Hub намагається контролювати ситуацію. Мені цікаво, наскільки вистачить Eclipse побігати так, але якщо вони хочуть контролювати м'яч, не потрібно віддавати ось такі паси на своїй половині поля. Їм просто пощастило, що Sales Hub, Sales Hub просто пощастило, що Eclipse відразу ж втратив м'яч. Зараз четвертий номер. Бити потрібно, як забив! Як забив Олег Осташевський. Леонид, я вас попрошу, занимайтесь своим делом. И тем часом у нас третий мяч забывает Sales Hub. Sales Hub створили якісь певні моменти. Як в тому, що Eclipse просто пообрізався. От, ну, зараз ця передача також неудачна. І вибігає телескап, контратаку, сьомий номер, Євгеній Берсан, передача, і тут як не забив. Я, чесно кажучи, просто на восьмий номер вміщується по центру. Олександр Коваль, не забили. Дмитро Косенко, передача вперед на п'ятого номера, на Сергія Воробйова. Сергій пробиває, але команда змогла забити 4 чи... Як мінімум 4 чи... Пробуваю, ось Вадим пробував. Ось зараз третій номер, міг би пробити, пробиває третій номер. Хто пробував? Олександр Гончаров. Білий ТК. Андрій, що робить? Передача вперед. 42-й номер, пропускає м'яч Дмитро Косенко. Що робитиме Дмитро? Як же ж так? Дмитро, я так розумію, пробивав. Відскочив м'яч від Святослава Оробчука. Передача вперед була знову на Осташевського. Поборовся 17-й номер. Ні, перепрошую, восьмий номер, Олексій Горносталь. Передача вперед, як з контратації, п'ятий номер. Ні, намагався влізти. Все, п'ятий, багато такої роботи непомітної. Розпочинає атаки, асістить. Йок. Передача вперед на Осташевського, що зробив Олег. Там Олег пробивав, Олег дуже небезпечно. Ми намагаємося дати м'ячі, два в три виходять, Екіпс. Передача на Дмитра Косенка. Дмитро пробиває. Ау. Така дуже хитка перевага. Вона зараз вона є, а в наступний момент її не буде. Проте зараз Олег Осташевський. Це от безпосередньо у даних моментах. Олег Осташевський знову розвернувся. Він намагався зупинити на протиході. Проте не читати його. Олег, можна пробити, пробив Олег. На п'ятого номера на Воробйова. Що робить Воробйов? Воробйов. Пробив. І м'яч у Sales Hub, ну багато помилок. І зараз ось два в два виходять, не можна виходити так з помилки. Танго і потім м'яч вийшов, що м'яч в воріт. І це просто не знаю. Він втратив на ходних. В
Воробйов був м'ячем, Сергій пробивав Дмитро Косенко. Воробйов, і що Воробйов? Замик маут для Sales Cup. Шоста хвилина по тайму. Рахунок 3-2 на користь того самого Sales Cup. Йок, зараз невпевнено грає на виході Андрій Литвяк. Дуже-дуже повезло йому, що вони скористали. Авраменко, Вадим, що зробить Вадим? Вадим пробував штоп! Ні, перепрошую. Олександр Гончаров, Олександр Кова, Sales Cup, проте. Мені здається, який все-таки знайшов свою цю гру. Як небезпечно пробував тої гри, яку, на мою думку, вона мала демонструвати, але на превеликий жаль для мене вона і не демонструє. От зараз прекрасна, просто божественна комбінація. Від Воробйова за Враменком розіграли вони 3-3 і... Тро, Косенко, Косенко пробив, Косенко! Черканув пальцями. Передача на п'ятого номера Sales Hub'а на... Андрія Кучерука, ось зараз Олег Осташевський пробивав. Олег за свою команду виступає вчен. Осташевський пробиває! Колінов! Продовжується. Продовжується матч між Екліпсом за Sales Hub, Олег Осташевський забиває! В найнеобхідніше! І завершується у нас матч між командами Sales Hub та... Eclipse з рахунком 4-3 на користь Sales Hub. Представтесь, будь ласка. Діма, капітан Eclipse, Косенко. Що скажете про вашу сьогоднішню гру? Все хорошо, грали достойно проти сильного суперника. Не хватило, мабуть, кількості ігроків на заміні. Не можем никак собраться организованно командой. Но уверенности добавляют. Две игры, два раза по 4-3 проиграли. Показываем хороший уровень. Камбэчили вы очень красиво. Да, надеемся, что в следующий раз будем камбэчить и выиграть. Кого бы вы отметили в сегодняшнем матче? Да, сложно кого-то отмечать. Видели, вся команда работала, старалась из-за других парней. Поэтому молодцы, организованность хорошая. Я звоню. Тогда собирайтесь и удачи вам в наступных матчах. Представьтесь, будь ласка. Меня зовут Алексей. Як оцінюєте гру вашого сьогоднішньої команди? Ну, перший тайм пішов на самого початку дуже даже хорошо, все вийшло. Ну і в кінці, судя по всьому, розслабились, просто до кінця не доігрували деякі епізоди, коли могли увеличити преимущество. Ну, як-то остановились і далі стала гра намного складніше. Очікували, що таку гру покаже Eclipse, так буде камбечити? Ну, мы настраиваемся на каждую игру с любым соперником. Смотрели единственную пока что в этом чемпионате игру этого соперника, настраивались непосредственно под них. Ну, второй тайм они достаточно хорошо сыграли, плотно. Ну, несколько неожиданно было, да. В первом тайме могли это больше такую игру ожидали, вот какая у нас складывалась в первом тайме, да. Хотели бы кого-то отметить среди игроков вашей команды? Да все ребята молодцы, отдавались до конца. У кого-то получалось лучше, у кого-то хуже. Все ребята молодцы. Старались сьогодні всі. Я тоді вітаю вас з перемогою, удачі вам в наступних матчах. Дякую.